них сьогодні кулінарний майстер-клас, і учні, і виховники СУМу займаються виліпленням вареників. Вони роблять від борошна, замішує старша більша група, і молодші приєднуються вже до самого процесу ліплення вареників. Після цього вареники зварять, і ми будемо їх куштувати. Зазвичай після школи ми всі збираємося в Сумі. У нас спочатку заплановано гаряча перекуска, і діти з більшими силами беруться до роботи. Майстер-клас приходить під керівництвом виховниці Марти та виховниці Лариси, і діти задоволені, оскільки в різноманітнює програму. Ми співпрацюємо з Сумом вже на протязі багатьох років. З минулого року ми плідніше почали співпрацювати, і ми заохочуємо батьків, які навіть, наприклад, не мають можливості перевезти дітей. Ми допомагаємо з перевезенням дітей зі школи до Суму. Пан Ярослав є головний виховник, і він активно взявся за розробку програми на цей рік, яку ми так само поширюємо серед учнів нашої школи. І заохочуємо після нашої шкільної програми завітати до Суму. Тут є продовження нашої програми в культурному, традиційному змісті. Багато наших учнів приходять і зі своїми друзями, і це такий як перехід від навчання більш таки за партами до навчання вже більш традиції, культура. В них є багатогранна програма, тобто одночасно є декілька проєктів. Нещодавно старші учні закінчили мурал на стіні, тобто це була присвячена шевченківська тема, тобто вони малювали шевченківську хату. Також заплановані до кінця року і байдарки на озері, а також походи в різні музеї. Сьогодні вареники у нас з картоплею і з сиром.